заслужений вчитель України, літератор, краєзнавець, відома громадська діячка і просто успішна жінка. Для Оксани Тебешевської літературне слово стало необхідною потребою та життєвим кредо. Ним вона живе, йому безкомпромісно і вірно служить. На зустріч з непересічною творчою людиною завітали шанувальники її поетичного слова. Подобається. Не так поезія в основному. Не проза, а поезія. Проза так. Краще поезія. А також друзі та колеги по перу і багато молоді, яка тільки відкриває творчість письменниці. Мені було б цікаво послухати про те, що вона розповідає, про її думку, це її світогляд, а в кожного письменника є особливий світогляд. І, звичайно, щось почерпнути, можливо, з її творчості. Розповідь про життя та творчі доробки Оксани Степанівни відобразилася в численних слайдах зі світлинами, на яких і дитинство, і юність, праці та нагороди. З трепетом згадувала письменниця свого дідуся Антона, який був січовим стрільцем. Щодня він наказував маленькій Оксані повторювати по декілька разів «Я українка» та пам'ятати це завжди. Ота любов до рідної землі, до Бога, до праці і людей, прищеплена з дитинства, лягає на папір поетичними рядками та служить дороговказом у все нових і нових працях Тебешевської. Нікого не залишали байдужими вірші зі збірок авторки, які ж сама і декламувала. У кожному рядку глибокий зміст та роздуми письменниці про Україну, про війну, про вічність і життя. Яскравим доповненням до розповіді Оксани Тебешевської стало звучання власних українських пісень на музику калузького композитора Сергія Андрущака. Долі і щастя шукати, журно дивиться у далину, побивається чайкою мати. І нині Оксана Тебешевська сповнена творчих задумів. І не лише в царині поетичній, а й науково-дослідницькій. Вона презентувала книжку «На обріях слова». Це наукові пошуки та доповіді на багатьох міжнародних та всеукраїнських конференціях з таких тем, які авторка вважає цікавими читачеві, бо вони є мало дослідженими. Ну, наприклад, Іван Франко у рецепції Зіновія Франко. То є онука Франка, яка і схожа на нього була, і, мабуть, як ніхто розуміла і поезію свого діда, і позицію, яка розвіяла дуже багато совєтських міфів про Івана Франка. Тут є і про Цеглинського, тут є і про Анатолія Онишка, тут є рецензії на книжки наших калузьких письменників, і не тільки письменників, і Василя Ганущака, і Михайла Коломийця. Оксані Тебешевській знадобилося півроку пошуків та праці, щоб книга побачила світ. Вся інформація розміщена на 200 сторінках. Це і есе, нариси, рецензії і відгуки, різні думки з приводу тих чи інших творів та явищ мистецтва. Взагалі-то в мене публікації є понад 200. Я вибрала такі найцікавіші, такі, які можуть бути корисними вчителям, учням, студентам, і зібрала їх у цій книжці. Зустріч з Оксаною Тебешевською пройшла в теплій атмосфері. Кожен почерпнув для себе багато нового, цікавого і корисного.